Христос народився. Дорогі хрестні брати і сестри, сьогодні понеділок, 16 січня 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 327-й день великої святоотацької кривавої війни, яку російський загарбник продовжує чинити на нашій багатостраждальні українські землі. Знову вчорашній день і ця ніч виявилися кривавими на наших землях. Палає наш Донбас. Ідуть важкі бої на Луганщині, на Донеччині. Там ні вдень, ні вночі не зупиняються бомбардування, обстріли. Прямо рікою тече людська кров. Ми намагаємося все зробити, щоб врятувати місцеве цивільне населення, вивезти поранених, гідно пошанувати загиблих. Теж впродовж вчорашнього дня і цієї ночі ось уже більше 40 годин тривають рятувальні роботи у місті Дніпро. Після цього жахливого терористичного удару по багатоповерхівці. На сьогоднішній ранок кількість знайдених загиблих досягнула 35 осіб. Серед загиблих є двоє дітей. Загальна кількість поранених, які на сьогоднішній день є під надійною медичною опікою, є 75 осіб. З них 14 – це є діти. Супроводжуємо в молитві всіх тих, які рятують життя. Помагаємо усім тим, які отримали травми. Молімося за вічний упокій невинно убієнних російським вбивцею людей, наших братів і сестер. Теж цієї ночі нічний удар пережило наше місто Запоріжжя. Ще зранку уточнюються жертви, ті руйнування, які сталися. Але ми сьогодні можемо теж констатувати, що росіяни невпинно обстрілюють наше прикордоння на півночі нашої батьківщини. Обстрілюють наше Запоріжжя, Запорізьку область, Дніпропетровщину. Продовжує страждати наша Херсонщина. За тільки цю останню добу пережили ми 16 атак російських окупаційних військ на наші міста і села. Але ми дякуємо в сьогоднішній ранок Господу Богу і нашим Збройним силам України за те, що ми живі. Хоча переживаємо багато драматичних обставин, уже нас попередили про те, що справді є нові руйнування енергосистеми України і на нас чекають довготривалі відключення електроенергії. Але ми сьогодні хочемо, щоб на весь світ було чути наш голос, який невтомно заявляє, що ми живі. Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Відповідно до наших літургійних ритмів, ми готуємося до свята Богоявління Господнього. До цієї події хрещення Сина Божого, нашого Спасителя Ісуса Христа у ріці Йордані. Це велике свято, відповідно до нашої візантійської літургійної традиції, має дуже подібний характер до свята Різдва Христового. Має своє передсвяття, дні приготування, а відтак, як великий господський праздник, має 7 днів посвяття.
Тобто літургія нам дає можливість заглибитися, пройти цей містагогійний шлях у глибину цього таїнства для того, щоб наповнитися благодаті, сили Божої, обновитися у нашому християнському житті, відновити нашу силу для стійкості серед викликів нашого сьогодення. І ось в цих днях передсвяття ми кожного дня будемо чути короткий текст головного гимну цих днів приготування до Богоявління, гимну, який називається «Тропар передсвяття». І там повторюються дуже глибокі три слова. Готуйся, прийми владику, не скривайтесь, бо Христос являється, хочучи обновити всю твар, все сотворене. Слово «готуйся» цей гімн скеровує до землі, до тих юдейських околиць над Йордання, куди, як слуга, спішить Христос. Прийми! Ці слова є скеровані до Йордану, до цієї водної стихії, яка не просто буде приймати свого Творця, але ця водна стихія перетворюється на певний символ нового народження, нового сотворення цілого світу. Не скривайтесь! Ті слова є скеровані до наших прабатьків Адама і Єви, пригадуючи, як колись Адам і Єва після першого гріха відкрили, що вони є нагі, і вони почали соромитися свого власного тіла і почали ховатися від свого Творця. І там у раю першим, хто почав шукати людину, був Господь Бог. Бог тоді прийшов до нагої людини. І сьогодні Він приходить. Приходить до людини, кажучи, не скривайтесь, як колись у раю. Бо той, що бачив вас нагими тоді, сьогодні явився, щоб зодягнути вас у первісну одежу. Первісну одежу цієї Божої слави, яку була зодягнена, щойно сотворена людина. Тому готуймося, приймімо, не скриваємося. Побачмо, можливо, усю наготу правди про кожного з нас. Бо ось Христос приходить, хочучи обновити світ і кожного з нас. Боже, благослови нашу батьківщину. Господи, так як Ти прийшов у юдейській околиці над Йордан, прийди до нашої української землі над нашу річку Дніпро. Господи, Ти бачиш сьогодні Україну обдерту, заплакану, зневажену. Зодягни нас у одяг Твого божественного сяйва і світла. Згодіни нас Твоєю силою з висоти. Господи, Ти колись увійшов у річку Йордан, увійди сьогодні у наше Дніпро і будь джерелом оновлення, відродження українського народу, нашої батьківщини. Ти сам будь секретом нашої стійкості і запорукою нашої перемоги. Господи, Ти, що приходиш до нас у цих днях, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.